Наступний захід, який ми плануємо провести, відбудеться 22 вересня в місті Олександрія на Соборній площі. Початок о 17-й годині. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» святкує свій 6-й день народження. І до нашого свята приурочений чемпіонат силового екстриму, який називається «Найсильніша людина Кіровоградської області». Повторюсь, що це буде силовий екстрим. Уже подали заявки близько 20 спортсменів. Цей чемпіонат відкритий, і в ньому можуть прийняти спортсмени не тільки Кіровоградської області, вже є заявка з Черкаської області і з Київської області. В ньому будуть приймати участь як дівчата, так і чоловіки. Вправи будуть різноманітні, як і дівчата, так і чоловіки будуть робити прогулянку фермера, тракпул, тобто перетягування автомобіля, будуть піднімати великі гантелі, чоловіки будуть робити логліфт, ну і, звичайно, родзинка силового екстриму – це перекидання покришки. Дівчата перекидають покришку вагою 150 кг, а чоловіки покришку вагою 270 кг. Ще можна подати заявку, якщо хто хоче? Так, да, можна. Заявки можна подати включно по 6 вересня. Положення знаходиться на сторінках громадської організації «Сильна Олександрійщина», це Інстаграм і Фейсбук. Вони вже приблизно 3 тижні там афішують, і там вказано, що заявки подаються по 6 число.